Вітаю, дорогий друже! Сьогодні я тобі розповім про те, чого боялися вороги і про що мовчали навіть самі літописи. Влаштовуйся зручніше, заварюй гарячий чай, а я запрошую тебе у мандрівку в часи, коли степи дихали вогнем, а межі між світами здавалися зовсім тонкими. Попереду на нас чекає історія про таємне зілля козаків-характерників, тих, чия сила здавалася надприродною. Підписуйся на канал Шепіт Віків, попереду ще буде багато цікавого. Приємного перегляду! Ніч над Січчю опускалася не як звична темрява, а як важка оксамитова завіса. У цей час у куренях гасали вітри, а над поодинокими багаттями здіймався сизий густий дим із дивним гіркуватим ароматом. Пахло полином, чебрецем, диким медом і чимось важким, прадавнім, що не зустрінеш у звичайних степових травах. Там, біля вогнищ, сиділи вони, характерники. Старі, з обітреними вітрами обличчями, шрамами від сабель і поглядом, у якому відбивалося саме небо. Про них казали дивовижні речі, що кулі їх не беруть, що вони вміють обертатися на вовків, зупиняти річки поглядом і виходити сухими з найстрашнішої січі. Вороги хрестилися при одній згадці їхніх імен, вірячи, що за спиною кожного козака-чаклуна стоїть нечиста сила. Але таємниця їхньої невразливості ховалася не в магічних змовах чи чорнокнижжі. Вона була розчинена у казанах, настояна на джерельній воді і зібрана за особливими законами природи, які передавалися від учителя до учня виключно пошепки. Щоб зрозуміти, що саме споживали характерники, треба згадати, ким вони були. Вони були не просто воїнами, вони були лікарями, знахарями та глибокими знавцями степової флори. Кожна травинка для них мала свій голос і свою волю. Згідно з переказами та старовинними перепитами, в основу їхнього бойового раціону входили кілька потужних компонентів – євшан зілля, полин дикий, символ пам'яті і незламності. Характерники використовували його не лише як оберіг, а й як засіб для введення себе у стан бойового трансу. Міцний відвар полину загострював зір, слух і притуплював відчуття болю, дозволяючи воїну не помічати важких поранень під час бою. Деревій та котяча лапка. Звісно, козаки знали секрети швидкого загоєння ран. Вони додавали ці трави до їжі та пиття перед походом, щоб кров згущувалася швидше, а організм мобілізував внутрішні резерви. Дикий часник та корінь калгану. Калчан-корінь або дикий калган вважався справжнім чоловічим зіллям сили. Корінь настоювали на міцному медовому квасі або джерельній воді. Він давав колосальний приплив енергії, зігрівав у холод і витривалість під час багатоденних переходів без їжі та сну. Степовий мак і сон-трава використовувалися у мізерних, вивірених дозах для зняття напруги після кривавих битв і введення у глибокий медитативний стан, необхідний для відновлення душевних сил. Найцікавіше починалося тоді, коли варилося головне зілля перед великим походом. Це була не просто їжа, а справжній сакральний ритуал. У великий мідний казан лили воду з 7 священних джерел, де сходилися дороги чи шуміли вікові століття. Туди ж кидали суміш спеціально підготовлених коренів, сушені степові гриби, що росли лише на місцях давніх курганів, і обов'язково ложку дикого бортнового меду. Варитися все це мало на повільному вогні, який розпалювали без диму, використовуючи сухий кізяк та гілки ялівцю. Старішина-характерник наговорював над казаном прадавні слова, звертаючись до духів предків та стихій. Коли юшка ставала темно-густою, майже чорною, її розливали по дерев'яних мисках. Що ж відчував воїн після такого зілля? За свідченнями очевидців того часу, козак наче втрачав вагу, у тілі з'являлася неймовірна легкість, серцебиття ставало рівним і глибоким, а страх перед смертю зникав безслідно. Зір ставав гострішим, ніж у хижого птаха. Характерники казали, що у сутінках могли розгледіти ворога за милю, а головне, больовий поріг настільки знижувався, що навіть важка рана сприймалася лише як легкий опік, дозволяючи битися до кінця. Справжній козацький побут і харчування були набагато багатшими та цікавішими, ніж просто стереотипний куліш. Їжа для запорожців слугувала не лише паливом для організму, а й справжньою системою виживання в суворих умовах дикого поля. Коли козаки йшли в далекий похід степом, де неможливо було розкласти вогнище чи довго варити їжу, вони брали з собою спеціальні концентровані страви. Саламаха. Це була рідка страва з житнього борошна, яку заварювали на окропі з додаванням солі, чеснику та невеликої кількості сала. Вона швидко готувалася у невеликому казанку, ідеально втамовувала голод і давала енергію на весь день. Токан або кулесний бісквіт.
Густа каша з кукурудзяного чи пшеняного борошна, яку випарювали до стану щільного брикету. Такий брикет різали на шматки, і він міг зберігатися тижнями, не псуючись навіть у спеку. Козак міг просто жувати його на ходу під час переходу. Запорожці не страждали від авітамінозу, хоча в похідних умовах не мали звичних овочів. Вони використовували дари природи, які завжди були під рукою. Сушена риба, тарань і балик. Риба з Дніпра та лиманів була основою їхнього раціону. Сушену рибу брали в усі походи. Вона була легкою, не псувалася і містила величезну кількість білка та солей, які втрачалися з потом під час спеки та боїв. Дикий часник і цибуля, черемша. Росли в неймовірних кількостях вздовж річок. Козаки додавали їх до кожної страви не лише для смаку, а як потужний природний антисептик, що захищав від інфекцій та цинги. Польові яблука та ягідні пюре. Сушені груші-дички та терен. Їх кидали в казани до м'яса або зерна, створюючи кисло-солодкі підливи, які покращували травлення. Сам процес приготування їжі на січі був ритуалом. Кухар, курінний кашурник, користувався величезною повагою, адже від нього залежав бойовий дух куреня. Жива вода. Для їжі та пиття намагалися брати воду лише з проточних джерел або криниць із кремнієвим дном. Кремній природним чином очищував і заряджав воду. Зола як ліки. У казани з жирною мсною юшкою часто додавали трохи чистого березового чи дубового попелу. Це лужило їжу, знімало печію і працювало як природний сорбент проти шлункових отруєнь у польових умовах. Козацька кухня була продуманою до дрібниць системою харчування воїнів-екстремалів, які поєднували степовий досвід із глибоким розумінням природи. У тривалих походах звичайний хліб швидко черствів і пліснявів, тому козаки винайшли власні аналоги армійських галет. Тетеря. Густа страва з пшона, затерта житнім борошном із додаванням товченого сала та сушеної риби. Вона давала стільки енергії, що козаки називали її силою на цілий день. Сухарі-довгожителі. Хліб пекли на спеціальних заквасках із додаванням хмелю та дубового листя. Такий хліб міг лежати місяцями у шкіряних мішках, не втрачаючи смаку і користі, а розмочивши його у гарячій юшці, отримували повноцінну м'яку страву. Цукру в сучасному розумінні у козаків не було, але вони не страждали від нестачі солодкого завдяки бортництву, дикому бджільництву та природним сиропам. Медовуха і сита. Мед додавали не лише до напоїв, а й до м'ясних страв та каш. Мед разом із пряними травами слугував найпотужнішим енергетиком, який швидко відновлював сили після втрати крові чи важких виснажливих переходів. Увар з груш та диких ягід. Густий темно-коричневий сироп, виварений до стану патоки з диких груш та терену. Його брали у невеликих глиняних глечиках. Кілька ложок цього концентрату рятували від зневоднення у спекотному степу. На Січі існувала сувора харчова дисципліна, яка формувалася століттями. Жодне зайвих харчуз. У похід брали лише те, що мало високу енергетичну цінність при мінімальній вазі та об'ємі. Кожен грам у сідельній сумці був зважений досвідом багатьох поколінь. Курінний закон. Їжу готували завжди разом на вогнищі куреня. Окреме харчування чи переховування їжі вважалося великим гріхом і ганьбою. На Січі вірили, що спільний казан є символом єдності, який робить братство непоборним. Козаки не мали звичних для нас екзотичних спецій з Індії чи заморських ринків, але вони майстерно використовували те, що дарували щедрі українські степи та лимани. Дикий хроністий корінь – хрін. Натирали до м'яса у величезних кількостях. Він не лише додавав дикого пронизливого смаку, а й слугував потужним природним консервантом, що захищав м'ясо від псування у літню спеку. Сушений буряковий квас. Його возили в засмолених бочечках. Кислуватий темно-червоний напій додавали в юшки та каші, щоб збудити апетит, покращити травлення після важкої жирної їжі та захистити організм від цинги. У степу вогонь – це і порятунок, і смертельна небезпека, адже дим міг видати табір за кілька кілометрів. Ямкові вогнища. Козаки рідко розкладали багаття на поверхні землі. Вони викопували глибокі вузькі ями, де палили лише сухий, добре витриманий кізяк або коріння очерету, які практично не давали диму. Казани-невидимки.
Зовнішню сторону мідних і чавунних казанів щедро мазали глиною, змішаною з попелом. Це робило їх чорними, матовими і захищало від закіпцювання, а головне – гасило зайвий блиск металу під променями сонця чи вогню. Коли розвідники вирушали в тривалий рейд у ворожий тил, де не можна було розкладати вогонь і шукати воду, вони брали з собою особливий енергетичний запас. Це була випарена березовий сік сирівець, настояна у дубових бочках із додаванням пекучого стручкового перцю та меленого насіння конопель чи льону. Такий напій нагадував густий концентрат. Декілька ковтків із дерев'яної фляги миттєво зігрівали у холодну ніч, знімали втому з м'язів, прояснювали розум і давали відчуття ситості на довгі години. Кожна ложка, кожен інгредієнт і кожен ритуал козаків були підпорядковані одній меті – вижити там, де інші не витримали б і дня, і зберегти незламну волю до перемоги. Звісно, вороги намагалися розгадати цей секрет. Вони думали, що справа у магії, у змовах чи навіть у родинних зв'язках із потойбічним світом. Але справжня магія характерників крилася в їхній єдності з рідною землею. Стегнові степи, вікові дуби, гіркі трави і холодна джерельна вода – все це живило їхню волю і тримало їхній дух на висоті, перед якою пасували будь-які завойовники. Час минув, січ зруйнували, а козацькі шляхи поросли бур'яном, але пам'ять про тих, хто боронив рідну землю за допомогою сили слова, духу і цілющих трав, залишилася жити у віках. Ось така історія про таємне зілля наших предків. Сподіваюся, вона тобі сподобалася і відкрила ще одну сторінку дивовижного минулого нашої землі. Обов'язково підписуйся на канал Шепіт Віків, щоб не пропустити нові розповіді. Попереду на нас чекає ще багато цікавих історій рідного краю. До нових зустрічей, друже!